Доброго ранку. Доброго дня. Народний депутат 8-го скликання Андрій Немировський, проходячи повз будівлю парламенту, ділиться емоціями. Ніякого смутку немає, печалі, тому що, по-перше, я навпаки гордий тим, що я був в цьому складі, саме в цьому складі Верховної Ради. Свою політичну кар'єру він розпочав 15 років тому у партії «Пора». Потім організовував заходи, виступаючи від партії «Батьківщина». У Раду ж пройшов за списком «Самопомочі», але із ними довго не затримався. «Самопоміч» мене не взяла у фракцію, і я став вільним депутатом. Один у полі не воїн, подумав Немировський і приєднався до «Волі народу». Але з початку 2016-го політична конфігурація вкотре змінилася. Коаліція розпалася, і для того, щоб врятувати парламент від саморозпуску, і було, всі депутати знали, що потрібно комусь зайти або в блок Петра Порошенка, і я не роздумуючи вступив. У складі президентської фракції політик був до кінця каденції, але на другий термін у парламент із «Європейською солідарністю» не пішов. Мене ніхто навіть не запрошував. Не запропонували й інші політсили, а тому цього разу нардеп самовисунувся на 95-му окрузі. Ви народилися на Херсонщині, так? Проживаєте? Навчався і жив в Дніпрі. Так, в Дніпрі. Прописаний в Дніпрі. Досі прописана виписниця. І на Київщині вирішили балотуватися. Наразі я проживаю в місті Києві вже більше півтора року. І найбільше звернень в мене було чомусь з Києво-Святошинського району. Зараз політик поволі думає, чим займатися далі. За освітою він – еколог. Питання захисту тварин і реабілітація воїнів АТО. Я це питання не брошу, тому що я це почав.